Територія всебічного розвитку. В обласному центрі дитячої та юнацької творчості в Кропивницькому відкрили освітньо-розважальний простір для школярів. У ньому дітям проводитимуть безкоштовні уроки з фізики, математики, курси комп'ютерного програмування та веб-дизайну, а також різноманітні цікаві майстер-класи. Крім того, можна буде отримати консультацію психолога. Простір, укомплектований сучасною технікою та іграшками, для навчання діти матимуть 30 нових нетбуків, є Wi-Fi-зони з високошвидкісним інтернетом. На випадок аварійних відключень світла забезпечили центр генератором. Облаштували простір за підтримки Міжнародного дитячого фонду ЮНІСЕФ. Це вже четвертий освітній центр такого типу, який створили у Кропивницькому. Усі вони покликані спростити доступ молоді до дистанційної освіти, зокрема для дітей з родин вимушених переселенців. Освітній процес, він не може стати на паузу, тому що з кожним днем ми виростаємо, з кожним днем наші маленькі розуми потребують нової інформації, і ми маємо зростати розумними, кмітливими, освіченими дітьми. Починаємо ми із скажімо, таких базових основ, із вступу до програмування, навчаємо HTML, CSS, веб-дизайн, UI, UX дизайн так званий. Потім переходимо плавно на JavaScript, потім із JavaScript на серверне програмування.